Доброго дня, з вами Техвар від нас зв'язку. Сьогодні ми в Одеській області. Ось така сівалка у нас Хорш Маестро CV. Трактор John Deere шестерка. Що ми зробили? Систему дозування з контролером FarmScan шакалом. Рампа ротометри, ось бачите, з кабіни дуже видно зручно. Дві бочки по 400 літрів. Розташували крани для зручності перекриття ємностей. Далі в нас тут заправний такий модуль, кран з швидкоз'ємом камлок, фільтр на заправку, тоді фільтр на забір грубої очистки і фільтр на подачу тонкої очистки. Все воно з правої сторони зручно розташовано. Точніше, з лівої сторони, це зі сторони, звідки буде механізатор виходити з трактора. Ось така рампа ротометрів на 12 робочих органів. Тут у нас робочі органи в заводському варіанті, тобто кіль з трубкою. Спочатку у нас добриво стартове йде, потім на нього лягає насінина. Відсікач розташований ось тут. По-народному форсунка, там всередині є дозуючий отвір. Зараз покажу. Дозуючий отвір. Під різні норми, різні дозуючі отвори. З правої сторони в нас тут розташований насос Ремко 20 літрів хвилину, PWM блок управління насосом і витратомір з клапаном Raven. Все просто, все надійно. І датчик підйому опускання у нас розташований ось там. Коли сівалка опускається, тискається кінцевий микач важлігу і в нас починається вилив. В принципі, ось такий черговий проєкт наший. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До побачення.